Це Абос ТВ. Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук, Марина Шако поруч зі мною. Поки тут в нас була невеличка перерва, ми тут з'ясовували стосунки. Типу, ну я ж такий сивий, в нас різниця у віці, певна, є. Це не важко побачити. Трохи. Як це трохи? Трохи. Вона величезна. Та трохи є. Люди ж подумають, що тобі так, майже стільки, скільки і мені. Ти мені що? Мене питав про пенсію мою. Ти коли збираєшся на пенсію? Ще поки не збираюсь, Сашко, не повіриш. Слухай, а поки ще молода. Уяви собі, як прикольно жити на пенсії. Ти нічого не робиш, займаєшся своїми справами, їздиш на дачу, садиш картопельку, якісь квіточки. Ні, десь там. На а тобі капає на кожного місяця? На океані? Добре, так. В тебе там своє якесь захоплення, хобі, десь свій будиночок. То цікаво так. А якщо вони 3 копійки ця пенсія, то якось не дуже цікаво. Ну от, вчора голова Мінсоцполітики пан Рева заявив, що найближчі 10 років не буде необхідності підвищувати пенсійний вік. Всі такі багато. Так, я вважаю, що це непогано. Значить, в принципі, ми майбутні пенсіонери, такі як я, які через 10 років, ну, згідно закону, мають бути вийти на пенсію, нам пенсійний вік не будуть продовжувати. Ми собі приблизно вже знаємо, коли підемо на відпочинок. Так. Щоб так сісти собі на дачці і нічого не робити. І нехай от ті 3 копійки, про які ти кажеш, нехай вони собі капають. Деякі країни, на які ми, наприклад, рівняємось, така країна, так, як Китай, нам кажуть, от Китай як розвивається, там економіка зростає, там взагалі такого поняття, як пенсія, немає. Там старих людей доглядають їхні діти, внуки і так далі. Просто пенсії, як явище, не існує. Це я для тих, хто рівняється на Китай. Ви хочете жити без пенсії на старість? Ні, так чого ж ви тоді Китай ставите в приклад? Тому їхні товари такі дешеві. Тому що в них немає пенсійних відрахувань до бюджету, зокрема. Вони використовують дитячу працю і таке все інше. Mm-hmm. Чого немає в нас. Ми ж розвинута країна, mm-hmm, на щастя. Так от, стосовно пенсії. Ти знаєш, я от якось минулого року в Одесі, перебуваючи на пляжі. Так. Ну, знаєш, Ібіца. Так. Хто ж не був в Ібіці? Хто ж не знає Ібіцю. Так. І зараз в Одесу варто їхати влітку тільки заради того, щоб відвідати цей, я б сказав би, елізіум під назвою Ібіца. Там відпочивають люди, які вважають, що у них життя вдалась. Ти розумієш? Так. І там на Ібіці я познайомився з німкинею, яка непогано говорить російською мовою. Вона моя ровесниця, живе в Берліні, там працює режисером, художником, одним словом, митець. І ми якось зійшлися з нею під час розмови на одній тій самій думці, що в нас, у нашого покоління, таких як я і вона, а ми приблизно були ровесники, так, в нас пенсії взагалі не буде. Угу. А якщо буде, то вона взагалі буде мізерною. Тому що ми пройшли, наприклад, ми тут в Україні, пройшли через буремні 90-ті, коли початок 2000-х, середина 2000-х, здебільшого ми працювали в конверт. Знаєш, що таке зарплата в конвертах? Ні. Щаслива дитина, не знаю, що таке зарплата в конвертах. Це коли тобі конверт кладуть, і це не офіційна зарплата. Тобто вона не проходить, ти не платиш відрахувань в пенсійний фонд, і тобі нібито з цього приводу навіть весело. А, я не плачу. Але ж потім з'ясується, що ми весь свій трудовий стаж, який в нас нібито мав би бути, ми його не будемо мати. Нам не буде за що офіційно платити пенсію. І та німкиня каже, я теж не буду мати пенсії, і мої друзі не будуть мати пенсії. І я не буду. Чому кажу? А тому що вони це всі і я було. Фрілансери. Так. Фрілансери. У їхніх трудових книжках не буде записів. Тобто не буде за що їм платити пенсії. Так. Тобто років через 10, про які каже пан Рєва, в нас в Україні принаймні підійде до свого пенсійного віку ціла армія таких, як я, пенсіонерів, у яких не буде пенсії. Що з нами робити? Не знаю. Це питання. Ну от давайте глянемо питання на тих пенсіонерів, які зараз стають трендом там, в них на Заході. От, будь ласка, полячка, яка 80 років працює моделлю. Вона йшла до своєї мети. Вона модель. І таких, як вона, просто безліч зараз. І таких от людей похилого віку, літніх людей, які живуть активним життям, роблять трендом. А чому там така зірка на екрані? А, окей, мені чомусь здалося, що це радянська зірка. От відома модель, теж відомий персонаж, містер Клаус, так би мовити. Він в 70 став моделлю. Вони працюють, вони не сидять, не чекають на ці мізерні копійки, які там падають з пенсійного фонду. Оцей круто, персонаж, обращаю. Просто, ну, глянь на нього. Супер. Йому 70 з чимось. Просто шикарно. Він активний. Реально. Вони рухаються по життю. І от зараз це теж явище наших днів.
зараз над цим думають серйозно психологи, що робити з цими людьми, які 50-60 років тільки відчувають, що вони в силі, що вони тільки по-справжньому починають жити, накопичивши попередній життєвий досвід. Молодь повинна брати приклад з таких людей. Звичайно, звичайно. Успішні, і молодь гарні. З ними вже не може конкурувати, тому що у молодих так. Що є? Тільки здоров'я, організм, дурість в голові, а в цих життєвий досвід. Rolling Stones, вони, думаєте, гастролюють по світу, щоб гроші заробляти? В них їх отак. Вони просто хочуть жити активно. Вони кайфують. Вахтанг Кікабідзе, мій кумір, ти розумієш? Він буквально цими днями дає здається концерт в Києві, я бачив афіші. Я був в нього на концерті. От такий мужик. І я хочу бути в його роки. А я бачу, мене вже така борода. Схоже чимось. Там, кашу, кашу. Отже, панове, нам з вами потрібно готуватися до того, я про себе, про таких, як ти говорю, до того, що ми в свої 60-70 повинні заробляти. Якщо не руками, то хоча б головою. Так. Правда? Ми повернемось за хвилину.